Спробу анексії українських територій. Далі говоритимемо із Федором Веніславським, народним депутатом із парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Я вітаю вас, пане Федоре. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, чекаємо на результати засідання РНБО. Вчора Олексій Данілов анонсував важливі новини. Можете нам сказати, про що йдеться, чи слід таки набратися терпіння? Ну, я думаю, коли ми говоримо про засідання Ради національної безпеки і оборони, то, звичайно, треба набратися терпіння. Але з огляду на сам статус цього органу, ми можемо сказати, що питання будуть безперечно пов'язані з подальшими діями всіх складових секторів безпеки і оборони щодо звільнення окупованих територій від ворога і відновлення територіальної цілісності і державного суверенітету на всіх територіях України. От Путін підписав ці укази про незалежність нібито Херсонської, Запорізької областей. І сьогодні російських депутатів збирають у Кремлі. Як це вкладається в їхню логіку взагалі? Анексувати збираються що? Лише окуповані території чи області цілком? Ну, знайти логіку в діях психічно хворих людей достатньо складно. Вони живуть в своєму видуманому світі, особливо диктатор, скажімо так, сусідньої країни-агресора. Але для нас важливо розуміти те, про що неодноразово заявляв президент України, і те, про що неодноразово заявляли практично всі лідери наших західних демократичних країн-партнерів. Це те, що та вистава, яка відбувалася з 23 по 27 вересня на тимчасово окупованих територіях, є юридично нікчемною, жодних юридичних наслідків ні для України, ні для всього цивілізованого світу ті дійства не мають і не матимуть. Ми будемо в будь-якому випадку відстоювати свою територіальну цілісність з усіма доступними засобами і заходами, які є в арсеналі нас і військовими, і дипломатичними, і політичними тощо. А що стосується цих події, які Путін і його маріонетки намагалися провести на території України, то я переконаний, що це матиме дуже великий зворотній ефект, буде вдарить бумерангом по самій Росії. Тому що якщо зараз навіть встати в якусь, я навіть собі, мені складно уявити систему координат, в якій зараз перебувають фахівці в галузі міжнародного права, в галузі конституційного права, наші колеги, скажімо так, колишні з Російської Федерації, тому що обґрунтувати можливість частини області сусідньої держави реалізувати якесь своє право на якесь самовизначення, це повний абсурд, тому що ми далі дійдемо до ситуації, коли міста в Російській Федерації зможуть, користуючись цим казусом, зможуть проголошувати свою незалежність від центральної влади. І це призведе до повного руйнування всієї системи сучасної організації світового порядку. Ну, це зрозуміло, що ніхто всерйоз цей, так би мовити, референдум не сприймає у світі. Але на яку реакцію можна розраховувати міжнародну після цих рішень Путіна? На які, можливо, дії, що головне? Ну, і ви знаєте, я думаю, що оскільки Російська Федерація цими своїми діями і їхньою скажімо так, квазі-аргументацією намагається зруйнувати статут Організації Об'єднаних Націй, який закріпив принцип непорушності державних кордонів, і фактично руйнує всі принципи, норми статуту Організації Об'єднаних Націй, всіх міжнародних багатосторонніх документів, конвенцій і так далі, то на моє переконання, найбільш адекватною відповіддю на такі дії Російської Федерації має стати питання про правомірність перебування Росії в складі Організації Об'єднаних Націй, щонайменше в складі Радбезу Організації Об'єднаних Націй і в складі інших міжнародних організацій, які керуються якраз нормами міжнародного права, які повністю нехтуються Російською Федерацією. От український генштаб готується до ескалації на фронті на тлі оголошення цих результатів цього псевдоголосування. Як ви оцінюєте таку вірогідність? Чи може це взагалі якось вплинути на просування наших військ? Ну, зараз наше командування Збройних сил, інших складових секторів безпеки і оборони абсолютно тверезо, раціонально оцінює ситуацію з мобілізацією в країні агресора, з оцими квазі якимось намаганнями зробити квазі-легітимізацію тимчасової окупації. І, безперечно, це все може в майбутньому призвести до загострення на фронтах, на полях зіткнень, на лініях зіткнень.
тому ми до цього готові. Але наша головна задача, яку поставив і президент, і головнокомандувач Збройних сил, це поступове звільнення території України від ворога. Тому ми робимо те, що ми маємо робити. Я переконаний, що найближчим часом ми також продемонструємо гарні успіхи, незважаючи на потуги Російської Федерації з її мобілізацією, з намаганням якимось чином мотивувати оцих мобілізованих до готовності загинути незрозуміло за що на території України. А смертей буде значно більше, тому що очікувати підготовки чи якогось бойового злагодження за такий короткий проміжок часу, в принципі, не доводиться. До речі, так, щодо цих новомобілізованих росіян, попри всі заяви, що їх спершу відправлять на навчання, їх уже кинули в бій. Чи відомо вам, як вони себе проявляють? Чи є ті, хто намагаються здатися? Наскільки взагалі вони кваліфіковані? Ну, кваліфікація, в принципі, відсутня. Ну, ви знаєте, навіть якщо говорити про ідеальну ситуацію, коли мобілізують осіб, які мають досвід ведення бойових дій, чи хоча б військової служби, для того, щоб вони ефективно виконували якісь завдання в складі бойових підрозділів, військових підрозділів, вони все одно мають пройти протягом, ну, хоча б кількох тижнів, а краще там місяць-півтора бойове злагодження. Якщо цього бойового злагодження немає, то говорити про ефективність взагалі немає жодних підстав, тобто ефективність наближається до нуля. І відповідаючи на ваше перше запитання, головне управління розвідки фіксує, скажімо так, дуже низьку моральну готовність їх до виконання бойових завдань, і вони вже потрапляють в полон, тобто дійсно підтверджується інформація про те, що оці новобранці мобілізовані, які мали пройти якусь підготовку, вони вже перебувають на території України, і вони попадають в полон. Тому я думаю, що дійсно ми найближчим часом матимемо значне поповнення обмінного фонду, яке дозволить звільняти наших захисників з російського полону. Ну, до речі, мобілізація – це далеко не головна загроза від Кремля. Захід не виключає використання Росією тактичної ядерної зброї, наприклад. І от водночас остання заява американського сенатора Лінсі Грема, він сказав, що ядерний удар по Україні буде розглядатися як напад на НАТО. На вашу думку, як далеко взагалі усе це може зайти? Якою може бути ціна у цієї безвідповідальності Путіна? Ну, знову ж таки, повторюся, говорити про якісь адекватні оцінки з боку людини, яка навряд чи є психічно здоровою, достатньо складно. Але я думаю, що є ті, скажімо, виконавці, які також мають контролювати використання такої зброї. Тому що ядерна зброя має дуже багато елементів захисту для того, щоб не допустити її випадкове використання. Я переконаний, що навіть в оточенні Путіна є достатньо багато тверезомислячих людей, які також не допустять застосування ядерної зброї. Я оцінюю ймовірність застосування тактичної ядерної зброї як дуже низьке, хоча ми, звичайно, виключати цього не можемо. Чи буде, чи не буде, я сподіваюся і переконаний, що найближчим часом це точно не буде застосовано. Але для України необхідно мати готовність відповісти тими засобами, які в розпорядженні України є. А я переконаний, що ці засоби також можуть бути достатньо болючими для населення, для військових Російської Федерації, для військово-політичного керівництва. Що за засоби ви маєте на увазі? Я маю на увазі засоби ураження, які з точки зору війни дозволяють, ну, можуть бути використані по законним воєнним цілям, в тому числі на території країни-агресора. Пане Федоре, я вам дякую за цей ефір. Нагадаю, це був Федір Веніславський, народний депутат, Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки.